Але закон Савченко нікого не звільняє. Давайте ж теж не брехати один одному. Про що ми говоримо? Ці люди і так повинні були вийти на свободу. Закон Савченко встановлює лише інші часові рамки їх виходу. Хтось вийде на місяць раніше, хтось вийде на два місяці раніше. Проблема полягає в іншому, абсолютно в іншому. Проблема полягає в тому, на жаль, в чому і полягала проблема нашої першої дискусії. Відсутність чіткої стратегії розвитку нашої держави в будь-якій сфері. Якщо ми в першій частині обговорювали політичну сферу і дипломатичну, і точно зрозуміли, що нема стратегії виходу із війни. Так само і тут. Нема стратегії реформування правоохоронної системи.